Запоріжжя Толука Фестивал 2.0. Дошкільне середовище без застарілих гендерних штампів. Змішане навчання у Запоріжжі та оновлені укриття. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Весняна Толока набирає обертів. До прибирання території рідного закладу долучаються учні, педагоги, технічний персонал і мешканці міста. Бо кожен хоче жити у чистому та приємному середовищі. Піклуються про довкілля не лише навесні, а регулярно. Цілий рік доглядають за висадженими рослинами та підтримують порядок. На декількох Толоках побувала і наша знімальна група. Традиційно підтримали весняну Толоку в 33-й гімназії. На подвір'ї закладу зібралися учні з перших по 9-ті класи, аби отримати завдання та інструмент. Разом з ними працюватимуть їхні батьки та вчителі гімназії. Зараз проінструктовані, що коли ми будемо складати цю тойку, там треба буде два відра води налити. Тому у нас от бочки стоять, ліки, ковшики, все розраховано, хто допомагає, старші, молодшим, вчителі і так далі. У нас за планом і те, що нам пропонують і просять, це більше озеленення. Тому що у нас квітники гарні, це дяка нашим працівникам. В тому році ми висаджували калину і ми продовжуємо листяні і хвойні дерева. Тому у нас сьогодні акція «Дерева надії». На цій ділянці зростатимуть туї. Декілька хвойних вічнозелених рослин вже посадили. Вони стануть прикрасою шкільного ландшафту. Учні намагаються зробити все правильно, аби рослина прижилася. Обов'язковий етап – полив. І завдяки старанням дітей з'явилося 10 нових саджанців. Ми посадили декілька туй на цій ділянці з моїм класом, 7А. Сьогодні ми сажали дерева. Це дуже корисно для екології, тому що дерева грають важливу роль в ній. І треба частіше це робити, тому що це цікаво, весело та й важливо. Ми сьогодні саджали туї. Це дуже класно саджати дерев'я, допомагати нашій екології і природі також. Мені сьогодні дуже сподобалось, і я сподіваюся, що війна закінчиться, і ми вийдемо в школу. 33-я гімназія щорічно бере участь в екологічній ініціативі, тому на великій пришкільній території чимало різноманітної зелені, а часто долучаються і мешканці, що живуть поруч. Мешканці нашого мікрорайону завжди дають нам, скажімо так, такі посили, що нам удосконалювати або покращувати нашу територію, бо вона у нас 2 гектари. І це не тільки будівлі, це і спортивний сучасний комплекс, і ігровий майданчик дитячий, і люди приходять різного віку, не тільки спортом займатися, а відпочивати. Ну, тому ми відповідаємо за те, щоб їм було комфортно. А дев'ятикласники висадили 10 вже листяних дерев. Вони захотіли залишити згадку про себе, цьогорічних випускників, наступним поколінням. Сьогодні я зі своїм класом садив берізки, які на задньому плані. Я сьогодні був відповідальний більше за полив берізок, а мої товариші садили берізку і вскапували землю. Ми це зробили для того, щоб екологія в місті Запоріжжі була чистішою, щоб ми залишили пам'ять про свій клас на території цієї школи і щоб ці берізки замінили старі тополі, які тут вже давно ростуть. Втім, поруч із закладом вже рік, як росте нове дерево. Ця яблуня в пам'ять про 10-річну Іру Ждан, що загинула від влучання російської ракети у її будинок. Однокласники дівчини навідують молоде дерево. І у день Толоки всі разом шанували її пам'ять та згадали світлі моменти із нею. Важливо не тільки пам'ятати, а й передавати цю пам'ять наступним поколінням, тому що поки живе наша пам'ять, живе і людина так, в наших серцях, в наших думках. Тому часто приходимо, часто прибираємо, поливаємо. Того тижня була річниця загибелі дівчинки, а яблуня символічно вперше зацвіла. Пам'ять про загиблих воїнів існує алея у центрі дозвілля дітей та юнацтва Вознесенівського району міста. Тут ростуть туї, висаджені вихованцями закладу, які, на жаль, зазнали втрат у родині. Вони будуть нагадувати всім ціну нашої свободи.
Алея має назву «Алея героїв». Це сумна, але важлива сторінка в історії закладу. На цій алеї посаджені дерева на знак вшанування пам'яті загиблих батьків, вихованців. На цій алеї є табличка з назвою та QR-коди. За цими QR-кодами можна перейти на сторінку сайту, де викладена інформація про захисників, які загинули, на жаль. Також є QR-код з посиланням на гімн України. У весняний день діти загиблих батьків прийшли навідати молоді туї та поруч посадити квіти. Саджанець на честь Михайла Одарюка з'явився тут першим. Це був листопад 2023 року. Його син постійно доглядає за вічно зеленою рослиною. І цього разу для висадки обрав найяскравіші квіти. Поблизу з'явилася і клумба із різноманіттям квітів. До ініціативи приєднався і голова адміністрації Вознесенівського району міста. Тепер тут ростимуть чорнобривці, зозулені черевички та стокротки. Та й батьки не стояли осторонь. Вони взялися фарбувати лавки на дитячому майданчику. Щоб гарно було. Для наших діток. Да. Оновили і годівнички, які робили власноруч разом зі своїми дітьми. У такий спосіб турбуються не лише про світ флори, а й фауни. Восени разом з педагогами наш клуб взяв участь в створенні проєкту «Допоможи птахам взимку». В рамках проєкту були виготовлені та розвішані годівнички. Щоденно діти з батьками приходили, підготовували птахів і спостерігали за ними. Директорка говорить, що батьки, діти та персонал закладу завжди активний і доглядають за територією постійно та доєднуються до корисних акцій. До прикладу, вільні читають українською. Ми книжечки зберемо і це для укрить нашого місця і віднесемо у центральну бібліотеку. Нашу наукову підтримуємо, бо треба ж наповнювати наше укриття, щоб діти могли читати, бо в нас змішане навчання, дітей дуже багато, батьки приходять і всім буде що читати. Ось такою виявилась весняна толока у двох закладах – корисною, змістовною та світлою. Стереотипи в нашому житті. Як їх долати та навіщо? Таким питанням був присвячений тренінг батьківства безгендерних стереотипів, що тривав для директорів міських садочків. Про здорову рівність між чоловіками та жінками варто говорити дітям з раннього віку, оскільки саме в дитячому садку відбуваються перші кроки соціалізації малечі. Весь клопіт завжди на жінці. Погодьтеся, такий вислів чув кожен. Та, здається, наші уявлення про поділ світу на чоловічий та жіночий давно змінилися. Тож на цьому тренінгу зібралися директори лівобережних міських садочків, аби навчитися розвіювати гендерні, расово-етнічні, вікові чи та професійні стереотипи. До речі, я сама була долучена до дослідження соціально-емоційних навичок серед учнівства. І особисто я проводила це дослідження серед дітей 10-річного віку. І там були такі певні запитання, які от саме стосувалися гендерних стереотипів. Чи дійсно там хлопчики більше розбираються в математиці? Да? Чи дійсно хлопчики мають бути там на керівних посадах? І дівчата з цим погоджуються. Ну, на мою думку, це неправильно. Так? І саме тому, мабуть, і потрібно починати це з дошкільного закладу і долати ці стереотипи. Стереотипи для того, щоб в наших підлітків не були такі сформовані вже стереотипні уявлення, що хлопці – це щось там більш таке досвідчене, це більш успішні люди, а ми маємо бути якось десь поруч. Закоренілі штампи починають формуватися з дитинства, тому важливо цьому запобігти. А зробити це здатні вихователі разом із батьками. Відтак, їм необхідно передати знання, здобуті на тренінгу. Спочатку треба зустрічі, тому що разом з батьками треба розуміти ту мету, до якої ми йдемо. А потім треба починати з іграшок, з валідної літератури, з казок, з виховних методів, яких дуже-дуже багато, вони дуже цікаві. Якщо поринаєшся в цю тему, то бачиш, наскільки багато навколо нас стереотипів і треба працювати дуже багато. У ролі тренерів – самі ж вихователі та директори садочків. Всі вони мають сертифікати, що затверджують їхню професійність.
Ми пройшли сертифіковане навчання від ЮНІСЕФ, отримали сертифікати тренерів саме з гендерної тематики. Тому і маємо право проводити тренінг «Батьківство без гендерних стереотипів». Саме з цієї тематики ми вперше проводимо такий тренінг. Сподіваємось, що нашим учасницям сподобається і тема дійсно цікава, і вона складається з декількох блоків. Сьогодні ми максимально намагалися стисло довести інформацію до наших учасниць. Якщо будуть запити, то ми готові працювати і далі. Одноденний тренінг складався із інтерактивних вправ, цікавих завдань та обговорень про поширені стереотипи в нашому соціумі. Тобто цю тему дослідили від А до Я. А учасники відмічають, що такий формат був зрозумілим та вичерпним. По-перше, треба донести гендерні норми, правила до батьків, щоб батьки несли у своїх родинах до кожного члена, до діточок особливо, щоб вже діточки, коли піднімалися з кожного року, підростали, да, вони йшли і вже й знали, що дівчинка теж може пограти в футбол, поганяти м'яча, а хлопчик може пограти ляльками, а не тільки машинками, тобто у них рівні права. Формування уявлень про батьківство без гендерних стереотипів – головна мета цієї зустрічі. А слідом за батьками і їхні діти поступово будуть позбуватися невиправданих кліше, що стосуються жіночих і чоловічих обов'язків. 24 заклади освіти у Запоріжжі з 1 квітня вийшли на змішане навчання. У зв'язку із цим перед ними постали питання правильної організації освітнього процесу, дотримання безпекових умов та взаємодії з батьками. Про це йшла мова на онлайн-зустрічі із Тетяною Озеровою, начальницею управління Державної служби якості освіти області. Окремий напрямок роботи, який беруть заклади освіти в співпраці з батьками, тому що це інші алгоритми реагування на формат надзвичайних подій. Тому на сьогодні робота ця продовжується, і я знаю, що все одно виникають певні питання, які треба доопрацьовувати. І саме тому ми проводимо і в рамках освітнього процесу, для того, щоб врахувати потреби всіх суб'єктів навчального процесу, адаптувати історію, пов'язану з тим, що ми повертаємося повністю з дистанційного формату на формат очний змішаним режимом, і залучаємо різних фахівців, різні структури для того, щоб вони відпрацьовували також в рамках різних питань і допомагали нашим педагогам і керівникам закладів освіти. Укриття в закладах освіти. Здебільшого, раніше це були звичайні підвальні приміщення із обмеженим доступом до використання через технічні труби чи складські стелажі. А в результаті ремонтних робіт розширили простір, оновили покриття стін, стелі та підлоги, переобладнали вентиляцію та електропроводку, аби укриття відповідали всім вимогам. Про це далі. Укриття зустрічає приємними кольорами та чималою кількістю локацій. Капітальний ремонт тривав 4 місяці і завершився у грудні торік. У результаті було встановлено санвузли, а зону гігієни облаштували раковиною та бойлером. Повністю замінено електропроводку та систему очищення повітря. Оновлена вентиляційна система працює також і на обігрів. Загалом було зроблено великий обсяг робіт, як всередині приміщення, так і назовні. Замощення, відведення вод, встановлення ливньовок, асфальтування. Крім того, внутрішнє було збільшено розмір підвального приміщення для укриття. Тобто, за проєктом, тут і раніше було укриття, але було всього-навсього 90 квадратних метрів. Зараз 224. Тут наявні два виходи, до яких ведуть сходинки та поручні. У ході робіт площу підвального приміщення, що відводилась під укриття, збільшили з 90 квадратів до понад 200. І нині простір розбитий на кімнати, які повністю наповнені інвентарем. У нас є навчальні локації, у нас є медичні локації, є санітарні локації, є локації для учнів і для мешканців окремі, от. Є Wi-Fi-зони. Всі роботи покрив місцевий бюджет, як і закупівлю меблів.
Це меблі, лавки, парти, стільці, інвентар, ліхтарики, два генератори. Взагалі у закладі у нас три генератори. Саме безпосередньо для укриття у нас два. У нас 40 кВт і 8,8 кВт. На момент зйомки сюжету заклад готувався до змішаного формату навчання. І наразі всі плани здійснилися. Сьогодні ми що? Повинні подякувати нашим педагогічним колективам за прийняте рішення щодо змішаного формату навчання. Батькам побажати, щоб вони відповідально ставилися до цього процесу, тому що зараз це відповідальність не тільки педагогів, не тільки міської влади, а це і відповідальність батьків. Тому сьогодні всі згуртувалися для того, щоб дати можливість нашим дітям навчатися в повному обсязі. Після ремонту укриття відповідає всім вимогам, а одночасно тут зможуть знаходитися і учні, і мешканці мікрорайону. У цьому найпростішому укритті з грудня минулого року по березень поточного, тобто 3 місяці, тривав ремонт. Після оновлення його не впізнати. Раніше підвальне приміщення використовували як склад для робочих інструментів, а наразі тут 7 кімнат – 2 для дорослих та 5 для дітей. Воно у нас розподілено на зони. Інформаційна зона для дорослих, навчальна, пізнавальна зона для дітей, ігрова зона, творча зона, куточки усамітнення, технічні приміщення, кімната гігієни. До цього у нас не було кімнати гігієни, її облаштували. У приміщенні оновили електричну та вентиляційну системи, а також побудували санвузол, де знаходяться необхідні засоби гігієни. Є 2 виходи, які оснащені металевими протипожежними дверима і системою антипаніка. Для перебування людей заготовлено спальні місця, запаси їжі та 560 літрів питної води. А для безперебійного постачання живлення є 2 генератори. Для населення харчування забезпечено на перший час там з хлібцями швидкого приготування їжі. У нас запаси води, продуктів харчування на 2 доби. Заклад забезпечений генераторами. У нас є ліхтарі, павербанки для того, щоб зарядити телефони, бути на зв'язку з батьками. Чергування в укриттях, що відкриті цілодобово для мешканців, є обов'язковим. І тут не виключення. Є графік чергування, у нас і вночі, і в день чергують, де проводять запис в журнал, якщо приходить хтось із населення, також проводять інструктажі і надають інформаційну допомогу. Ремонт повністю покрив місцевий бюджет, а витрати сягнули більше 1 мільйон гривень. Продовжуємо інспектувати стан виконання робіт щодо проведення до ладу цивільного захисту об'єктів. Сьогодні подивилися в одному із дитячих садочків. Це найпростіше укриття, яке розраховане на 140 людей. І сьогодні воно використовується мешканцями будинків, які навколо розташовані. Дуже гарний ремонт зробили, відповідають на сьогоднішній день всім вимогам. Загалом до цього сховища можуть прийти 140 людей одночасно, а малеча точно не буде почуватися тут пригнічено, бо працівники попіклувались про дитячі зони та іграшки. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком. Педагогічними радами 51 закладу загальної середньої освіти міста Запоріжжя було прийнято рішення щодо переходу до очного формату організації освітнього процесу за режимом змішаного навчання учнів, починаючи з 1 квітня 2024 року, з урахуванням створення безпекових умов у будівлях закладів. Згідно із рішеннями педагогічних рад означених закладів освіти, було створено комісії для обстеження будівель із залученням представників ДСНС, Держспоживслужби та Національної поліції. Опрацьовано питання безпеки освітнього процесу і підготовки до очного навчання. У всіх закладах загальної середньої освіти, педагогічними радами яких прийнято рішення щодо організації змішаного навчання здобувачів освіти, опрацьовано та підготовлено пакети документів щодо організації освітнього процесу з 1 квітня 2024 року. Накази,
розклади занять, інструкції тощо. Відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області про запровадження та забезпечення заходів правового режиму воєнного стану в Запорізькій області та до рішення виконавчого комітету про організацію освітнього процесу в комунальних закладах загальної, середньої та позашкільної освіти міста Запоріжжя у 23-24 навчальному році заочною формою зі змішаним режимом навчання 23 заклади загальної середньої освіти та один заклад позашкільної освіти міста Запоріжжя переведено на очну форму зі змішаним режимом навчання, починаючи з 1 квітня 2024 року. Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради забезпечено постійну комунікацію з керівниками 24 комунальних закладів загальної середньої та позашкільної освіти міста Запоріжжя, які організовують процес заочною формою зі змішаним режимом навчання здобувачів освіти. З метою збереження життя та здоров'я учасників освітнього процесу під час дії правового режиму воєнного стану в Україні керівниками закладів вжито комплекс заходів з охорони праці, безпеки життєдіяльності, пожежної безпеки та цивільного захисту перед початком освітнього процесу заочною формою зі змішаним режимом навчання. Поступово зростає кількість заяв батьків по окремих закладах, які надали згоду на проведення дітей на очну форму зі змішаним режимом навчання. Батьки відзначають важливість переваг соціалізації учнів, надання якісної психологічної допомоги з відновленням ментального здоров'я, створення умов для продуктивного спілкування дітей та педагогів. Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк. Цифрова трансформація освіти та використання сучасних технологій стають невід'ємною частиною стратегії, які дозволяють на сьогодні забезпечити непреривність навчального процесу та зберегти якість освіти, незважаючи на екстремальні обставини. Для прокачення досвіду навчання для школярів варто зосередитись на таких ініціативах, як розвиток цифрової освіти та доступ до найкращих персональних можливостей для всіх школярів. Запровадження персоналізованої освіти допоможе кожному учню розкрити власний потенціал та розвиватися, адже кожна дитина унікальна і варто сконцентруватися на розвитку сильних сторін дитини. Створення сприятливого середовища для інновацій та впровадження новітніх технологій у навчанні можливо лише за умови, коли і вчителю, і школярам однаково цікаво розбиратися в нових інструментах та можливостях, коли рівень цифрової компетентності об'єднує учасників освітнього процесу. Підтримка вчителів у впровадженні цифрових інструментів, підвищення їх цифрової компетентності стає на сьогодні базовою потребою. Адаптація до нових методик навчання, оволодіння кращими практиками з використання штучного інтелекту в освітньому процесі, адже сьогодні нейромережі не просто тренд в світі технологій, а й помічник у розробці освітніх ресурсів. За ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради та за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ ми запускаємо серію тренінгів цифрової грамотності «Штучний інтелект в освіті». Для педагогів закладів освіти Запоріжжя ми запрошуємо професійних тренерів. Серед них Яніна Хижинська, це директора Unique Hub, співзасновниця методичного центру Unique Method, навчального центру Unique at Academy, амбасадорка сьогоднішньої сучасної освіти, та Ольга Савітнікова, це тренер дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Вони розкриють питання, як штучний інтелект може допомогти педагогу під час підготовки до уроку, пояснення нового матеріалу, як навчити штучному інтелекту генерувати необхідну інформацію. І використання штучного інтелекту сьогодні дозволяє вдосконалити освітній процес, врахувати індивідуальну потребу учня, розвивати їх пізнавальну мотивацію, розробка ігор
та коміксів, генерація зображень, озвучення тексту, візуалізація ідеї за допомогою штучного інтелекту, створення інтерактивних навчальних матеріалів, які адаптуються до потреб кожного учня. Це розробка тестів з різним рівнем складності, це підготовка презентації за вказаним джерелом інформації, це розробка, можливо, флеш-карт за вибраною темою. Все це стає можливим, доступним для педагогів з новим технологічним рішенням. І цим варто скористовуватись. Майже 200 педагогів закладів освіти міста Запоріжжя зможуть удосконалити власну цифрову компетентність та розширити можливості використання цифрових технологій в освітньому процесі. На цьому в мене все. З вами була Дарина Пуда та Територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!